Днями у центральній дитячій бібліотеці вчергове для юних смілян організували цікавий майстер-клас. Цього разу Світлана Клименко, котра останнім часом захопилася петриківським розписом, згодилася розповісти про це мистецтво хлопчикам та дівчатам і відкрити їм головні його секрети. Перед тим, як взятися безпосередньо до роботи, учасникам майстер-класу розповіли, що ж таке Петриківка і чому розпис, що став національним надбанням України, іменують саме так. Петриківка – це невеличке село Дніпропетровської області, де жили люди, які, можна сказати, були дуже щасливі, тому що саме їхня земля не була поневолена. Там жили козаки. І коли вони йшли у бій або ж збирали якісь такі свої досягнення, так, списи, все, вони малювали саме в такому петриківському стилі. Потім минули роки і на цій землі почали жити уже прості селяни, працювати там, обробляти землю. І вирішили одного разу із звичайних таких природних форм, як бурячок, як цибулинка, як морквинка, оздобити свої білосніжні стіни хат. Тому що, якщо хата була не розмальована у хазяйчики, то значить її не вважали хазяйкою і до таких людей в той час навіть не привіталися. Адже обов'язково потрібно було двічі на рік побілити хату і розфарбувати її прекрасними китягами калини, квітами, цибулинками, півниками. І кожна робота, вона символізувала добро, достаток, мир і, звичайно, дарувала його господарям якісь позитивні емоції. Дізналися діти і про тих людей, хто досліджував петриківські мальовки, про народних умільців, котрі народилися і виросли в цьому селі, про унікальне мистецтво, яке в 2013 році було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, розповіла і майстриня. Адже нещодавно Світлана Клименко таки здійснила свою давню мрію і побувала у мальовничій, відомій на увесь світ петриківці. Там і дитячий садочок розмальований, і школа, і магазини. Там і бачите, таке, наче яйце писанка. Оце я там є сфотографувалась. Там написано «Віра, надія, любов» з трьох боків на оцю. Там є такий парк, там є навіть пам'ятник пензлику. І така картина намальована. Я теж фотографувалася. І біля оцієї квітки цибульки, що ви бачили, пам'ятник, теж там фотографувалася. Село дуже гарне, дуже привітне. І є там що подивитися. Я так хотіла туди, а поки що я туди не їздила, то я все купляла. От купила такий пакетик. Ні, раніше мені подарували цей пакетик. Я ж його сохраняю. Значить, такі побачила серветочки. Ага, Петриківка. Купляю. Значить, такий... Ось конвертик, що гроші дарувати на день народження, купляю таке, де Петриківка є. До речі, це квітка цибулька, от запам'ятайте, бачите, воно на цибульку схоже. Калинка, ось квітка цибулька, це вони малюють такі елементи. Ось квітки цибульки на тарілочці, теж захотілося мені малювати. Я теж дивилася, вчилася потрошки. Це ще поки я не їздила, а тепер як їздила, не знаю, чи буду малювати, чи ні, залежить від натхнення. От де можна малювати? На досточках, да, от таких дерев'яних, такі декоративні дощечки. Можна на чорному фоні, хоча раніше, кажуть, на чорному фоні не малювали, а от пізніше вже такі сучасні майстри стали використовувати і це тло чорне. Ну, ось на дереві, ось калина, да, квіточки, ягідки малюються, квітка цибулька, це такі елементи, які обов'язкові петриківському розпису. Пані Світлана розповіла, що для створення петриківського розпису майстри використовують переважно насичені кольори – жовті, червоні, чорні. Як виявилося, малювати можна пензликом, піпеткою, пальчиками і навіть вушними паличками. Розмалювала собі дітки маску, пошила і розмалювала. Ну, вона така праздникова. Ось бачите? Ось можна надівати. Ну, як вам? Яка це квітка? Яка це квітка? Молодець, умнічка. Так, квітка цибулька. Цього дня учасникам майстер-класу майстриня також запропонувала спробувати власноруч створити петриківський розпис. Підготувавши фарби разом з пані Світланою, діти захоплено взялися розмальовувати листівки. Незважаючи на те, що рослинний орнамент, який вже став візитівкою України, на кожній заготовці був однаковим, листівки вигравали барвистими кольорами зовсім по-різному. Працювали учасники майстер-класу із задоволенням, таким чином використавши час з користю і отримавши чудовий результат. Та головне, завдяки спілкуванню з пані Світланою, її натхненню і справжньої любові до петриківського розпису, діти зрозуміли, що осягнути Петриківку розумом неможливо. Її потрібно відчути серцем, відкрити її душу.